это я, автор. И вот стихотворение из этой книжки. Роксолана. День пришел, и після ночи у густій траві розкриваються, як очі квіта польові, розкриваються, як очі рідної землі, розкриваються, як зорі у нічному тлі. Я на них дивилась рано, і в ранковій млі нагадала Роксолану квітки мені. Роксолана, Роксолана, квітка польова, ще на твої душу рано у росі трава. Тарасана, наче сльози браних степових, що застигли на порозі цих віків нових. Роксолана, Роксолана, зірка світова, ти завжди була кохана, ти завжди жива, і тебе не спополило сонце і піски. Ти прийшла до нас і сяєш нам через віки. День прийшов, і після ночі у густій траві розкриваються, як очі квіти польові, і шепочуть із туману лагідні слова. Роксолана, Роксолана, квітка польова. Это солнце, эти розы, этот вечер, эти грёзы буду помнить я. В них слились мои желания и неясные мечтания, и любовь моя. Солнце близится к закату, вспоминаю, как когда-то здесь сверкал восход. И вставало солнце рано, и летела пыль фонтана в синий небосвод. А теперь солнце тает, паутина пролетает в небе кисия. Это солнце, эти розы, этот вечер, эти грёзы буду помнить я.